65% росіян хочуть закінчення війни в Україні та мирної угоди. Такі дані оприлюднили російські ЗМІ, посилаючись на соцопитування групи Russian Field. При цьому 60% респондентів хотіли би розпочати новий наступ на Київ, а 52% виступають за продовження так званої військової операції в Україні. 38% прагнуть мирних переговорів. Також 59% опитаних вважають, що військова операція в Україні затягнулася, а 28% хочуть її припинення. Крім цього, соціологи зазначають, що 2/3 опитаних чоловіків не бажають брати участь у воєнних діях в Україні. Автори дослідження зазначають, що реальні настрої росіян можуть відрізнятись, оскільки все менше і менше людей бажають говорити на тему війни в Україні.